Анна Герна була співачкою, але їх як професійних комунікаторів за класифікацією літній іменник відносимо до типу Ганслінг, оскільки вони всі автори з фаховою музичною освітою, для котрих написання публіцистичних текстів найчастіше було не основним видом професійної діяльності. І таким чином можемо засвідчити, що дійсно свідчення і дисертація Туркевич Лук'янович, і статті, які ми оглядаємо, засвідчують, що жіноче музикознавство не фантом, а важлива складова наукового пізнання. І сьогодні та основа, яка була закладена Адольфом Хібінським, сьогодні дуже активно продукується і продовжується у діяльності сучасних сьогоднішніх наших жінок-музикологів на Галичині і в Україні. Це музикологи-медієвісти Олександра Цалай-Якименко, Наталя Сиротинська. Це ті, хто працюють в українській музиці в європейському контексті, тобто в україністиці. Це я назвала Марія Білинська, Любов Кейновська, Стефанія Полишин, Любомира Ярусевич. А Львівську музикологічну школу досліджують Уляна Граб, Оксана Киса. Ну і музичну публіцистику, як я вже сказала, Лідія Мельник. Таким чином підводжу підсумок, що діяльність була важливою, вона потребує ще глибшого пізнання, зроблені, можливо, такі перші кроки саме у цій ділянці. Дякую за увагу. Дякую.